Нові обмеження у новому році. Починаючи від 8 січня і до 24 числа включно, в Україні запроваджують жорсткий локдаун. Відповідну постанову Кабмін затвердив під час позачергового засідання ще 9 грудня минулого року. Також вона передбачає і подовження режиму надзвичайної ситуації та дії обмежень помаранчевої зони, які діють і зараз до 28 лютого. Тож, що працюватиме, а які заклади зачинять, розповість наша Оксана Гоменяк. Очільник МОЗу Максим Степанов введення жорсткого планового карантину у січні аргументує так. Чому після з 8 січня? Є дві речі. Перше, це ми дивилися по наших розрахунках, як буде зростати ця кількість захворівших. І окрім того, для нас дуже важливо було провести, тобто такий, скажімо так, плановий жорсткий карантин до кінця січня, тому що в кінці січня, початку лютого у нас починається зростання кількості хворих на грип. Це таке ж респіраторне захворювання, яке має такі самі ускладнення, як ковід, пов'язане з пневмонією. І це додаткове таке серйозне навантаження на нашу медичну систему. І нам треба підійти з такими мінімально можливими цифрами захворюваності на COVID-19. Відтак, під час локдауну від 8 до 24 січня роботу громадського транспорту, залізниць та авіасполучення не припинятимуть. Державний кордон також не закриватимуть. Дозволять працювати гірськолижним курортам, щоб люди виїхали із мегаполісів. Готелі працюватимуть зі сніданками. А от церкви будуть відкриті з обмеженнями «одна людина на 5 метрів квадратних». Буде заборонено під час локдауну робота кафе, ресторанів, барів, крім доставки та замовлень на винос, кінотеатрів, театрів, фітнес-клубів, спортивних залів, басейнів. Торгівельно-розважальних центрів дозволятиметься торгівля продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією. Торгівля непродовольчими товарами, робота непродовольчих ринків, будь-які розважальні, спортивні чи культурні масові заходи, відвідування усіх закладів освіти, будь-якої форми власності, крім дитячих садочків. Працюватимуть продуктові магазини, аптеки, банки, поштові оператори, заправки без зон харчування та техобслуговування і ремонт авто. Заклади харчування лише на виніс та доставку. Перукарні та салони краси за умови попереднього запису.